Всі міста України, вчора було засідання Асоціації міських голів, всі міста України отримали подібні листи, яким доведені ліміти в 10 разів менше від фактичного споживання. Тобто це відбувається по всій державі з боку НАК «Нафтогаз України». Проте ми сподіваємося, що ситуація буде залишитися стабільною, тому що позавчора Верховна Рада прийняла зміни до бюджету, якою передбачила компенсацію з державного бюджету 7,8 мільярда гривень різниці в тарифах. Тому ми розраховуємо, що Тернопіль отримує належну компенсацію, це близько 90 мільйонів гривень. Тернополяни заборгували за газ велику суму. На 1 жовтня борг становив понад 72 мільйони гривень. Тому комунальні служби неодноразово попереджали людей про можливі перебої у теплопостачанні і низьку якість послуг. Допустити цього неможливо, каже міський голова Тернополя. Було попередження про зниження тиску, подачі тиску для потреб опалення. Я зробив звернення до керівників правоохоронних органів, Служби безпеки, прокуратури і міліції по даному зверненню, оскільки воно є зроблено всупереч діючому законодавству. На сьогоднішній день зменшення подачі тиску не відбувалося, тобто газ поступає в нормальному режимі і ми забезпечуємо подачу тепла. В опалювальний період, коли вже йде до зими і температурні показники з кожним днем знижуються, припиняти подачу газу згідно діючого законодавства не можна. Тому за будь-яких умов у домівках тернополян буде тепло, запевняє влада міста.